Я думаю, багато ваших батьків були в ті дні на Майдані, і, можливо, вони щось вам розповідали. Ми трошки згодом переглянемо, що ж тоді відбувалося у нас в країні. І друга революція – це революція гідності, революція 2013 року. Це тоді, коли студенти, молоді люди, трошки старші за вас, вийшли на Майдан, щоб підтримати євроінтеграцію. І я думаю, що на той час ви вже були досить розумними дітьми, щоб пам'ятати, що тоді відбулося. Як діяла влада, як діяли силові структури і що відбулося далі. 13 листопада 2014 року указом президента саме сьогоднішній день, 21 листопада, було оголошено Днем Гідності і Свободи. Але я хотіла б зараз перегорнути сторінки зовсім недалекого минулого і пригадати, що 1991 року, і ви це знаєте з історії, Україна була проголошена незалежною державою. Тоді теж відбувались події у нас по всій державі в центрі, але це було дійсно свято. Це все ми отримали практично мирним шляхом, якщо не зважати на ті дебати, які відбувалися у Верховній Раді. 2004 рік – помаранчева революція. 2013 рік – революція гідності. І з літа 2014 року у нашій країні відбуваються події війна, да, скажімо так прямо, на Сході, яка, на жаль, триває і до сьогодні. Зараз я хотіла б, щоб ви передивилися декілька відеоматеріалів, і потім ми з вами поспілкуємось. Будь ласка. Початок вересня Янукович розповідає депутатам про їхнє єврозадання. Аби Україна змогла підписати угоду про асоціацію. Він веде нас у Європу і розповідає про це скрізь. Це минулорічний український Крим. Україна впевнена йде шляхом європейської інтеграції. До Вільнюсського саміту 2 місяці. Рада за відважкою ухвалює єврозакони. Сюди ж, як на роботу, ходять представники Євромісії Кокс, Квасневський. Паралельно так звана робоча група завзято робить вигляд, що розробляє одну з останніх умов для закордонного лікування ув'язненого опонента Януковича. Постало питання відновлення нормальних відносин з Російською Федерацією. Та так нам тут не наука, що нам тут мовчать, що ли? А ще місяць тому Азаров так нахвалював єврошлях України. Президент України і уряд зробили, на мій погляд, все можливе, щоб об'єднати українське суспільство навколо європейської інтеграції. Та й президент ще в жовтні хвалився в Донецьку своєю кропіткою євророботою. Євроінтеграція вона не наступила в этом году неожиданно и вдруг откуда-то пришла. Мы многие годы занимались подготовкой. Раптово зміна Єврокурсу, регіоналів не засмучує. Віктор Янукович сьогодні вночі перейшов лінію. На його руках кров. На Михайлівській люди залишаються і на ніч. А вранці, 1 грудня, на протест виходять сотні тисяч людей. Ваше реальне відношення, потрібно було це робити, чи треба було прийняти рішення влади, чи, можливо, якісь інші
ви б зробили? У нас є Денис з мікрофоном, він вам дасть, і ви можете висловити свою думку. Будь ласка. Я приїхала з Криму, і я знаю, що таке жити в чужій країні. І я зараз наблюдала це відео, я просто зрозуміла, що наш народ, ну, він неповторний. Ну, його нема більше ніде. В Криму його таке нема. Там нема такого. І мені здається, що це дійсно важливо, і важливо це було зробити. Тому що без цього, ну, було б так, як в Росії зараз. Ну, ми трішечки пішли у мирне населення, у мирне життя. Це якось, я не знаю, як це. Мабуть, якби всі українці вчасно в один день з'їхалися до Криму, так? То, можливо, Крим залишився наш, як тоді з'їхалися на Майдан, правда? Що, якщо людям, ну, не байдуже, то, скажімо, долі країни, то це добре. Якщо завжди будуть ті люди, яким не байдуже, то, в принципі, можна багато раз намагатися зробити щось краще, і, може, колись щось вийде. Зараз не вийшло, ну, наступного разу вийде. Тому маємо сподівання, що завдяки вам все-таки наша країна, да? Так. Завершить цей шлях. Добре. Ну, ще, будь ласка. Сам я з Заходу, часів Бандера, я переїхав в Київ. Отже, що я можу сказати про цю революцію? Це дійсно було, ну, люди зробили правильний вибір, особливо студенти, що підтримали цю революцію, а потім вже люди, яким було небайдуже до цієї революції, також підтримали, незважаючи на те, що проливалася перша кров, люди все ж таки, ну, на мою думку, перемогли. Але все-таки дуже дивно, що Україна все ж таки не вступила в Європейський Союз за тих 2-3 роки. Поки що не видали безвізові режими, і поки що на цьому все. І Крим відняли у нас, і на сході війна. Ну, так, я зрозуміла, про що ти говориш, про те, що результатом революції 2004 року, як і результатом революції 2013-2014 року, так, не стало досягнення саме тої мети, яку ставили собі звичайні українці. Так? Ми знову поклались на владу, так? На лідерів, і знову ми не досягли тієї мети, так? До якої ми намагалися йти. Так, так, я з вами дійсно згоден, просто мені здається, що напевно, так і не відомо в Європейський Союз, бо нас тільки те, що робиться, тільки кормить обіцянками і все. Я думаю, що так і буде, поки саме не підросте ось ваше покоління, яке зовсім не знає, як жити інакше. Да? А ви знаєте тільки, як жити по-новому. Ви спілкуєтесь, я знаю, дуже багато з молоддю інших країн, да, європейських країн. Ви їздите туди зараз, маєте змогу поїхати, подивитися, як живуть там люди. І у вас, уже в ваших голівках, я, ну, просто вірю в це, вже склалася зовсім інша Україна. І я вірю, що саме ось ви, трошки менші за вас, коли ви підростете і станете наскільки дорослими, що зможете зайняти ось ці місця в парламенті і скрізь у владі, тоді, можливо, щось у нас і зміниться. Ну, хочеться вірити дуже сильно. Мені цікаво, на вашу думку, що ж означає взагалі бути патріотом? Я трішки відійду від теми і... Ви не проти? Ні, звичайно. Я скажу таку річ. У нас в країні прийнято, що кожен щось требує. Вимагає, так? Так, вимагає від інших, але сам то по суті нічого не робить. Тобто, якщо ми дійсно хочемо щось змінити, то потрібно виконувати свої функції. У кожного є свої обов'язки і свої права. Але, як для мене, то обов'язки завжди повинні ставитися трішки вище прав. Тобто, ми спочатку повинні думати про, помимо себе, ми повинні думати про тих людей, які біля нас. І що я ще хочу сказати? Тобто, потрібно починати завжди з себе. Дякую. Зараз кожен буде говорити все, що він хоче.
то виходить, що наша влада, вона зараз взагалі нікому не потрібна, бо усі зараз проти нашої влади, бо ну, вона фактично ну, нічого не змінилося у владі. Вона залишилася такою ж корумпованою, такою ж непотрібною простому народу, як в принципі завжди була. Таке запитання, якщо кожен зараз вийде і скаже щось ну, своє, то чи не буде це, скажімо, на руку нашому супротивнику? Ну, я думаю, що на сьогодні говорити вже просто ну, замало. Ми ж бачимо наслідки революції, так? І тоді, першого разу, і другого, цим скористалися люди, які пройшли до влади, і ви бачите, ж самі мені говорите, що нічого не змінилося. Тому я вважаю, що якраз вам зараз треба не скільки виходити, да, ти маєш на увазі на Майдан говорити, да, чи ну, не тільки вам, взагалі людям, а більш треба щось, мабуть, починати робити. Да? Людям, у яких є честь і совість, потрібно здолати дуже багато перешкод і перепон, але, мабуть, все-таки добитися того, щоб потрапити ось в ту владу. Можливо, тоді щось і зміниться. Розумієте? І чому я кажу, що ваша вся рука? Тому що від вас все залежить, наскільки ви станете успішними людьми, яку освіту ви отримаєте. І ваше бажання, саме головне, щось змінити має бути, а не просто мати там на чай і хліб з маслом і все. Андрію, скажіть, будь ласка, як гадаєте, після цих всіх подій, які відбулися в країні, змінилося життя в нашій державі? Життя в державі не змінилося. Якщо стало більше людей, які, скажімо так, замислилися над цим, то ну, це єдиний плюс. А так, в життя влади нічого не змінилося взагалі. А що потрібно змінити? Що потрібно змінити? Ну, по-перше, потрібно, щоб більше людей здавали, ну, були небайдужими до цього всього. Бо, скажімо так, зараз я от спілкуюся з людьми, з однокласниками, з усім. Більшість взагалі байдуже. Хтось хоче просто, ну, от як казали тут, шматок хліба, щоб грошей хватало на шматок хліба і на воду, і все. Хтось хоче уїхати з цієї країни. Нікому взагалі немає ніякого діла до усього. Що для вас особисто значить свобода та гідність? Свобода та гідність? Ну, свобода – це, скажімо так, ну, це стан, у якому людина може вільно і, скажімо так, не боячись нічого, висловлювати свої думки. Вона може вільно і не боячись нічого, скажімо так, казати, що мені погано, що, ну, якщо дивитися з боку, що у нас є влада, то влада повинна чути людей, скажімо так. Влада повинна завжди відповідати за свої дії, бо зараз влада не відповідає за свої дії, і ми фактично знаходимося у такій стані, коли ми можемо казати все, що завгодно, але це не має ніякого сенсу від цього, і хіба це можна сказати свобода. Ми в своїй країні стали вільніші? Вільнішими? Ну, можливо, наші думки стали вільнішими, а наші тіла – ні. Настя, скажіть, будь ласка, на вашу думку, потрібно такі заходи проводити як? Я вважаю, що так. Це важливо для свідомості, для розвитку, для розуміння. І якби це проводилося в кожній школі зі всіма класами, я думаю, це навіть для маленьких потрібно усвідомлювати, наскільки важлива для нас була ця революція, тому що все ж таки під час неї всі українці зрозуміли, що ми єдиний народ, ми згуртувалися, ми разом боролися за, ну, за ціль, у нас вона була. І я вважаю, що це дуже важливо для нас. Ми зараз продовжуємо боротися за свободу і незалежність. Як гадаєте, що змінилося у нашій державі вже на цей період? Все ж таки, перше, що змінилося, це ставлення до нашої держави, адже дуже багато раніше людей хотіло виїхати за кордон та розпочати нове життя з чистого листка. А на даний момент я маю багато знайомих, які повертаються в Україну заради того, щоб боротися за її права, за її свободу, щоб доказати, що ми точно така сама країна, як і інші європейські. Ми не гірші. І хоча, ну, нам завжди випадали якісь такі випробування на долю України, але ми маємо з гідністю боротися, відстоювати. І розуміння своєї держави змінилося у кожного. Кожен зараз розуміє, що це щось особливе і це єдине для всіх, що згуртовує нас. Дякую.